Її друзям розповідали, що вона повісилася у камері. Потім, що її засудили до довічного ув'язнення, а її саму залякували, намагаючись погрозами змусити до співпраці з так званим слідством. Інакше, мовляв, з її друзями станеться біда. Казали, що Україні вона не потрібна і що її прізвище ніколи не з'явиться у списках на обмін. Мені казала слідча, що таких, як ти, патріотів у тюрмі там стільки, я була у підвалі, у тюрмі стільки, що нікому ви не нужні і будете тут сидіти. 20 років вам дадуть, будуть 20 років сидіти. Я їй відповідала, що не знаю кого, а мене Україна поміняє. Я була впевнена. Олена Сорокіна з окупованого міста Первомайськ Луганської області була звільнена у рамках обміну полоненими 29 грудня. 50-річна співвласниця зоомагазину потрапила в підвали самопроголошеної ЛНР у 2018 році за свою проукраїнську позицію. Вона не приховувала цього від початку війни на Донбасі. У 2015-2016 вона чекала визволення міста, а потім вирішила відкрити, так би мовити, власний фронт боротьби з російською окупацією. Здебільшого жінка розклеювала містом проукраїнські листівки. Вони мене звинувачили в тім, що я була зв'язана з СБУ, я агент СБУ, під кличкою «Ліса», з даними, які я давала про пересування техніки, координати. Мені інкримінували ще статтю «Екстремізм» за те, що я помимо листівки вішала по місту, поздравляла жителів нашого міста зі святом незалежності, а ще повісила такі наліпочки «Луганська Україна». Олену засудили до 13 років позбавлення волі за шпигунство, розпалювання ворожнечі, розклеювання листівок, зраду батьківщини. Олена визнала лише розклеювання листівок, адже батьківщині, якою вважає Україну, вона не зраджувала. Олена каже, що її не били, коли вона говорила такі речі слідчим так званого Міністерства державної безпеки ЛНР або навіть співробітникам ФСБ з Росії. Вже півмісяця, як вона на волі, поступово приходить до тями. Каже, що пішла на це все через свою позицію, через свій характер, який не приймає жодного примусу. А ще сміливості додавало ймовірно те, що немає ні дітей, ні чоловіка, ні батьків, якими могли б маніпулювати слідчі. Олена іноді переходить на російську, вибачається. Занадто важкі спогади про те, що з нею відбувалося упродовж цілого року. Я усвідомлювала. У мене просто такий поріг страху. Я розуміла, що це небезпечно, що в будь-який момент мені так і казали, але я говорила, що мені вже життя не миле. Коли у людей є дитина, страх за свою дитину, а я просто одна була, і мені не було страшно. У Олени на Луганщині є родичі, про яких вона не хоче говорити. Жінка переконана, що з полону вона вибралася насамперед завдяки своїм друзям, правозахисникам, їхній наполегливості. Люди з Києва, Харкова, Західної України оббивали пороги кабінетів українських чиновників і міжнародних організацій, аби Олену внесли в списки на обмін. Адже жінка сиділа в підвалах і тюрмах, куди жодного разу не пускали ані спостерігачів ОБСЄ, ані Червоного Хреста. Нелюдські умови, це як у всіх. Тяжкі умови, погана вентиляція, світло і день і ніч, на вулицю зовсім не виводять. З одного підвалу в другий бросили, він більш глибокий, там тяжко дихати, вентиляції не вистачає. Півтора місяця я як у сні в якомусь була, і коли у мене серце кавататі тут почало, я зрозуміла, що це у мене проблеми з серцем, як жаба вже. Я почала двері стукати і казати, щось робити, не реагують. Такий полон не минається безслідно для здоров'я. Нині Олена лікується державним коштом у столичній клініці. Як і кілька останніх місяців у полоні, вона ділить лікарняну палату зі своєю подругою, 72-річною мешканкою Луганська Анастасією Мухіною. Жінки зустрілися у в'язниці і стали порятунком одна для одної. Олена вперше побачила серед ув'язнених у підвалах самопроголошеної ЛНР проукраїнську полонянку, а Анастасія отримала ще й фізичний захист від знущань інших ув'язнених, неполітичних, які могли, приміром, вилити воду в обличчя за слова про Україну, і від охоронців, які не звертали увагу на те, що жінка ледь пересувалася через проблеми з ногами. Це як глоток повітря був для мене після цього окруження, яке було.
серед мене. І ми з нею держалися. СІЗО, і потім колонія, і ми з нею разом ходили. Вона з паличкою, я її за руку. Вона встає, я утром біжу сапоги та фуфайку взяти, щоб вона шаділася, успіла за 5 хвилин з 3-го поверха на зарядку до неї спуститися. Можете представити, який там народ? Якщо піднімають комбінацію і кажуть, ти диви, бабка, які носить сарафани. А я говорю, а це не сарафан, це комбінація. А що це? Я говорю, це нижнє бельо, яке одягається під плаття там. А що де? Анастасія Мухіна колись була доволі забезпеченою людиною. За фахом вона інженер, багато років працювала на Кіпрі, мала там чоловіка. У неї були кошти на безбідну старість. У 2008-му повернулася в Україну, аби доглядати хвору матір. Вона, як і Олена, теж розклеювала листівки. Ще в неї знайшли вибухонебезпечні предмети вдома і засудили до 16 років позбавлення волі. Її родичі нічого не знали про її проукраїнську діяльність. Але її брату і племіннику довелося теж провести багато годин на допитах, а згодом ще й відбиватися від зечок, які вимагали продати квартиру Анастасії в обмін на те, що прізвище жінки нібито внесли до списків на обмін. Шахрайка довела його до реанімації, а він не повівся, попав в реанімацію. Я як приїжджаю сюди, вона каже, дві хороші новини, одна хороша новина, а друга погана. А я говорю, яка? Вона, брат квартиру не продав, а тебе нікуди не будуть передавати. Жінки визнають, що все ще перебувають у стані ейфорії від повернення, як вони кажуть, до своїх. Їм обом доведеться пройти серйозне лікування та навіть операції. Анастасія неохоче зізнається, що в неї багато чого немає з речей першої необхідності. От ця куртка – найдорожча річ її гардеробу, яку отримала під час обміну полоненими від працівників Червоного Хреста. Сапоги, ото, яких мене забрали, 18-го, то вони, я в маї місяці в них ходила дослідувати. Анастасія не хоче нічого ні в кого просити, окрім поновлення паспорта, пенсійне посвідчення та ось цей папірець про засудження в самопроголошеній ЛНР – все, що в неї залишилося з документів. От це статті. Тут помилована. Держава усім звільненим 29 грудня пообіцяла виплатити допомогу у розмірі 100 тисяч гривень. Виплатять її, щоправда, не усім одразу. Через відсутність документів це може затягнутися на місяці. Жити багатьом ніде, і питання безкоштовного житла для цієї категорії людей поки законодавчо не врегульовано. Відповідно, немає програми їхньої реабілітації і працевлаштування. Ці проблеми наразі нібито обговорюють в Офісі Президента і готують відповідний законопроект. Анастасія Мухіна поки не втрачає оптимізму. Багато людей, які зайшли в Раду, це не ті люди. І вони дбають тільки про себе. Є третя частина людей, які борються з цим. Як побіда буде за нами. Недоторканність зняли, хоча скільки бились, зняли. Так і ця проблема лишиться. Жінки постійно обіймаються. Олена, поки Анастасія поруч, стримує сльози. Проте за межами палати вона вже не стримується. Каже, що розчарована тим, що в стосунках між Україною та Росією відбулося, на її погляд, значне потепління. Згадує, як багато проукраїнськи налаштованих людей постраждали за 5,5 років війни і досі залишаються на окупованій території. Щоб я хотіла, щоб ми повернули Донбас. І то, що я хотіла для себе, ні. Я хотіла Донбас повернути з тими людьми, що там залишилися, але землю ж залишати не ця. Не знаю, люди гибнуть. Але це ж наша земля. Не знаю. Олена і Анастасія мають намір подати позови проти усіх, хто причетний до їхнього ув'язнення, а також дійти до Європейського суду з прав людини з позовом проти Росії як країни-агресора. Де вони будуть жити після лікування, жінки
не знають. Сподівається, що їх знову підтримують друзі. Анастасія хоче поїхати до подруги в Ірпінь. Олена поки не вирішила, де залишиться – в Києві чи у Харкові. Але вона готова долати свій страх і в 50 розпочати нове життя на новому місці. На Луганщину жінки повернуться лише тоді, коли Донбас офіційно буде під контролем України.